564 мільярди 900 мільйонів доларів. Саме такою є сума втрат, яких зазнала Україна за час російського вторгнення. Про це повідомила міністр економіки Юлія Свириденко. Зокрема, 119 мільярдів доларів США – це втрати інфраструктури. Зруйновано та пошкоджено майже 8 тисяч кілометрів доріг, десятки залізничних станцій, аеропорти. 112 мільярдів доларів США – втрати ВВП у 2022 році. Ще 90,5 мільярдів втратило цивільне населення через руйнування житла та автівок. 80 мільярдів – втрати підприємств та організацій. 54 мільярди доларів ми втратили через відсутність прямих інвестицій в українську економіку. 48 мільярдів – втрати державного бюджету. Міністр додала, щодня ці цифри збільшуються. За її словами, Україна має вимагати компенсації від агресора як за судовими рішеннями, так і за рахунок передачі нашій державі заморожених активів РФ.